Вітаю у промову. Сьогодні розповім про сталі сполуки української мови, які обов'язково стануть у пригоді у побутовому спілкуванні. Почнемо зі звичного нам вислову – «тріпать нерви». Українською це «шарпати нерви». Читаємо в Івана Багряного. Йому знайомий цей стан. То інстинкт самозахисту. Зумисно притуплює нерви, заощаджуючи їх, бо ж їм належить витримати занадто великі іспити, щоб ще шарпати їх жахами утроєними. Іноді ж сказане нашим співрозмовником спричиняє різні ефекти. Наприклад, ми можемо «потірять дар речі». Для цього є влучне українське слово «заціпило». Мене аж заціпило від цієї новини. Але ж ми буваємо тронути до глибини душі. Українською це «до краю зворушені». А трапляється, що нам конче потрібно утвердити слушність думки і кортить сказати «вот іменно». Українською це «а тож, отож бо й воно, тим то й ба, утім то й річ, що в хаті піч». Говоріть українською правильно. Частіше бувайте зворушені до краю, та менше шарпайте одне одному нерви.